Всім доброго дня, вечора, хто коли дивиться мої відео. Сьогодні, точніше, два дні назад, коли знімалося це відео, я вирішив попливти не туди, де завжди. Вирішив знайти якісь, розвідати нові місця. І, в принципі, скажу, що не дарма туди поїхав. Прозорість води так собі, того що погода тоді був доволі сильний вітер, десь в районі 5 метрів. Хвиля добряче так колихала, але ось дивіться, перше радісне, що я бачу, це коряшки. Я знайшов чудові коряшки, які місцями були буквально там пів метра. Я їх майже задівав, плаваючи зверху. Глибина десь в районі 1,82 м. Прозорість не найкраща, але на таку глибину все проглядається. Тож, вперед шукати рибу. Ось ви бачите перший сход. Можливо, це і невелика риба, але вона тут точно є. До речі, що цікаво, що риба, точніше, переважно це щука, ось я її зараз знайду. Погляньте. Вона відплила буквально 3-4 метри. Ось малютка. Бачу, що вона невеличка, це кілушна щука, нехай пливе підростати. Риба не стоїть переважно в корягах, а стоїть біля них. Тобто вона полює, вона із ось цих трави, із цих кущів, можна сказати, вискакує в район коряг і там ловить свою плотву. Ось ще один хороший туман, це вже щось стартануло доволі хороше, бо піднялася муть геть до самого верху. Ну, звичайно, намагався побачити, в яку сторону воно пішло, але скажу, що дарма, не знайшов я нічого. Але риба була хороша. В цьому відео взагалі багато стартів. Один раз тільки бачив, що це була хороша щука, 5+. Вона теж стартанула, не дала даже приглянутися і придивитись. Можливо, я собі пояснюю те, що була доволі непогана хвиля. По-перше, шатало, я по одній просто промазав, так сильно промазав, але ну, не поранив рибу. А по-друге, коли ти пливеш, об тебе доволі сильно б'ються хвильки, які були там висотою до 20-30 см, і вони так добряче хлюпали. І більше всього лякали рибу. Тому що сходів було дуже багато, але місце хороше, перспективне, того обов'язково сюди треба вернутись. Ось карасик, невеличкий, грамів 300. Стоїть як укопаний, порозглядав його трошки і пливу шукати далі щось. Ось знову бачите, знову старт риби, доволі хороший, муть піднята високо. Але нічого не знайшов. Дивіться, які гарні зарослі разом із корягами. Скажу, що вже пройшло на даний момент більше, наверное, 1,5-2 години плавання. Поки риби нема ніякої, вже приглядаюся і до невеликих карасиків. Хоч щось на сніданок вполювати для хлопців. Чудові просто пейзажі. Не розумію, чому нема риби. Тобто, ну, вона тут є, але її не так багато, але це була, напевно, хороша риба. Судячи по муті, яку піднімала, це була риба достойних розмірів. Одну, я кажу, бачив. Інші не знаю. Але в кінці буде бонус.
Ось, я спеціально замідлив, щоб ви побачили, як обертається щука. Вистріл, це ж 0-0 скількість секунд. І вона встигає увернутися і бути просто майже, ну, не зачеплена. Ось такі малі шустрі щуки. Ось замітив під собою. Вона стоїть як вкопана, бо вже стартувала раз. Щучка невеличка, десь в районі кіло 600. Але так як вже пройшло більше 2 годин плавання, вона вже в сторону берега. Взяв щось на пожарить. Ось. Подивіться, бачите, знову муть, знову старт риби, хоча плавав доволі тихо, але все втікало. Ось чудові місця. Я думав, що тут буде стояти і куча карпів. Але, ну, не знаю, те, що стартувало, можливо, і було якесь одне карпом. Ось замітив хорошого карася. Десь він трошки тягнув до кілограма, 800 з копійками грам. Комплект до щуки. Ось бачите, пробивши ракушку знизу. Там пройшов на вигляд майже. Ще одне маленьке щучення заховалось. Втікає, немає муті. Ще одне малюк. Це невеличкі, це до кілограмові щуки. Ось, друзі, кульмінація цієї рибалки. Мій перший добутий сом. Але він не є великий, підвохи, взагалі скажуть, що це діти. Хоча він, ну, по розміру якого можна забирати. Він був 90 см і майже 4 кг ваги. Невеличкий, але, ну, для цієї водойми це практично стандарт, те, що я бачу. Це мій перший сомік. О, щасливий, повний комплект, щука, карась, сом. Можна спокійно йти на берег. Позуємо. І ось він, ось моя власна метр 5, напевно. Сомик десь якраз був 90 см. Всім дякую за перегляди. Будьте здорові!